Там же страшная фамилия. Ну, фамилия Тандей, ты понял. А исполнитель Босый, Валик. Вот это, что приехал только что, говорит, блядь, а что мы не робили? Всі ходять якісь шlepера, непонятно що, без конкретики, кому воно цікаво, чи не цікаво взагалі, чи що робити. Господарський суд Києва – місце, де вирішується доля майна і грошей усіх міністерств і центральних органів, купи державних підприємств і найбільших бізнесів. Суми позовів, які сюди подають, можуть сягати мільярдів. Прізвища учасників справ, які тут розглядають, ви точно чули у новинах. А контракти, за які тут рубаються, в прямому сенсі слова можуть вирішувати подальше існування столиці. Рандомний понеділок лише в одного судді цього суду може складатися зі справ Антимонопольного комітету, Генеральної прокуратури, Нафтогазу і міжнародних корпорацій. Це не жарт і не метафора, це я вам зараз прочитала реальний розклад на наступний понеділок голови суду Вадима Босого. Босий очолює Київський госпсуд із 2023 року. До того кілька років він тут був заступником голови, а до того просто суддею. Хоча, як ви вже зрозуміли, просто суддею тут бути дуже важко, подекуди, боюся, неможливо. Тож, думаю, вже здогадалися, сьогодні у нас розпаковка головного господарника Києва. Про те, як побудувати великий будинок за ціною у півгаража, про те, як заробити мільйон, а скупитися на 15. Зрештою, про те, як сидіти на мінімалці і при цьому регулярно оновлювати автопарк крузаків і прадіків. Коротше, про господарність та хазяйновитість по-українськи. Я Леся, ви на Bihus.info. Підписуйтеся, якщо досі не, і пишіть у коментарі, чию біографію та статки ви хотіли би дослідити у наступних випусках. Підписалися? Погнали! Коротка біографічна. Вадиму Босому під 50. Родом він із Київщини. У нульових працював у Полтаві, але з 12-го року опинився у Києві і з того часу вершить правосуддя у господарському суді столиці. Судова практика Босого дуже цікава, уже хоча б тому, що дуже різношерста. Бачите, Госпсуд Києва – це саме те місце, де суддя ніколи не ризикує знудитися від одноманіття. Сьогодні Босий може розгрібати суперечки якихось дрібних ФОПів, а вже завтра штрафувати спецекспортера за прострочку надважливого 2-мільярдного контракту з Міноборони. У його порядку денному і прості справи про стягнення штрафів, і заплутані історії про змову на паливному ринку. І так, це Київський суд, але через те, що саме в Києві зареєстровані центральні органи та інституції різних сфер господарювання, до Босого впереміжку зі справами столичних забудовників можуть потрапити бурштинові надра Житомирщини і черкаське сміття. Деякі його справи, особливо ті, що із сектору оборонки, закриті або ж настільки анонімізовані, що ви навіть не зрозумієте, про що було те рішення. Але більшість усе ж публічні, і про деякі з них ви навіть могли чути у новинах або розслідуваннях. Враження вони могли лишити у вас різні. Наприклад, у 2017 році саме суддя Босий розглядав справу про мільярдні борги київського метрополітену, які з комунального підприємства, а це читай з міста, збивав українсько-російський бізнесмен Павло Фукс. Тоді суддя вичитував міських чиновників як малих дітей за те, що недостатньо активно борються за інтереси міста. Які дії ви вчинили? Ви департамент транспортної інфраструктури міста, правильно? Так. Ви відповідаєте повністю за всю транспортну ситуацію міста, правильно? Так. Про борг ви знаєте. Так. Що зробили? Галя, боже, лупнув би його ще по голові папкою з матеріалами тої справи, я би вже, мабуть, розплакалася. Правда, ненадовго, бо вже за кілька років під'їхали так звані плівки Вовка, і ми всі з вами почули, як Босий Вадік бігав до славнозвісного суддівського рішали з ОАСК за інструкціями, що робити зі справою Коломойського. Помнишь, болезненный вопрос, очень-очень болезненный, бороды вопрос, самый главный, да? Потом было на Печерске, помнишь, да? А такой же есть в Хозяйке. Просто у меня исполнитель приезжал, говорит, ходят все несерьезные какие-то. Я говорю, я не знаю почему. Но там именно его фамилия фигурирует.
У 2019 році Вадим Босий дійсно слухав справу Ігоря Коломойського. Той не дуже хотів виплачувати Нацбанку гарантії на 9 мільярдів за кредитами привата. І суддя Босий його небажання задовольнив. Після того, як, судячи з прослушок, які НАБУ збирало в кабінеті Вовка, скатався до останнього за порадою. Он объединил 5 штук, у него на 20 числа и спрашивает, кому-то оно интересно, я говорю, мне как бы не совсем корректно спрашивать. Говорит, ну там же страшная фамилия. Ну, фамилия там День, ты понял. А исполнитель Босый, Валик. Вот это, что приехал только что, говорит, не робити. Всі ходять якісь шлипера, непонятно що, без конкретики, кому воно цікаво, чи не цікаво взагалі, чи що робити. Як вам взагалі оцей статус «ісполнітель»? Незалежність і самостійність суддівського корпусу в усій своїй красі. Це щодо судової практики, але я вам сьогодні обіцяла про хатинки і машинки, тож давайте потроху рухатися на сайт НАЗК. В електронне декларування 2015 року Вадим Босий зайшов із доволі типовою, навіть банальною картинкою. Квартира в новобудові – мамина, Тойота – татова. Виживати на скромну державну зарплатню уже майже 40-річному тоді судді теж допомагали батьки. Власне, батько. Саме він декілька років поспіль підкидав синові по мільйону кешу. Він же щороку підганяв судді пристойні колеса. Спочатку був Прадік. Потім був Лексус, потім Крузак, а нині знову Прадік, тільки вже від мами. Коротше, кожні пару років апгрейд і все найкраще дітям. Про батьківські підгони ми намагалися розпитати суддю Босого ще в ті роки, але відповіді були не дуже оригінальні. Батько подарував. А звідки батько? Заробив. Як заробив? Та фіг його знає. Ми довго копалися у бізнесах і доходах батьків судді, але необхідних сум, скажімо так, не викопалося. У себе у Переяславі родина Босих, як то кажуть, не останні люди. У них багато років були різні бізнеси, в основному сільгосп або транспорт. Втім, більшість цих бізнесів давно мертва, а те, що живе, офіційно не приносило Босим фантастичних прибутків. Та що там прибутків? Там оборотів стільки не було, скільки синові надаровано і нерухомо-рухомого накуплено. Наприклад, у ті 2 роки, коли батько підкинув судді сукупно 2 мільйони, він сам офіційно заробив коло 200 тисяч. Якби я була НАЗК, я б уже шила протокол. Але знаючи, як у нас в 90-ті нульові вівся бізнес, особливо аграрний, особливо десь на периферії, я пропоную цю архівну частину просто скіпнути. Тим більше, що це об'єктивно не найцікавіше у сьогоднішній історії. Найцікавіше пов'язане з дружиною та дочкою. У численних публікаціях у ЗМІ уже не раз писали, що у далекому ще 2008-му суддя Босий розлучився зі своєю дружиною Катериною. Це життя, воно бентежне, а втім не раз жартували і над тим, що то було, розлучення. Бо дивіться самі. У 2011-му народжується ще одна дитина. У 2012-му колишня дружина стає власницею квартири, у якій чомусь прописується сам суддя. Через рік у тому самому ЖК з'являється квартира і у мами Босого. А у 2016-му до його батька, так співпало, перекочовує Лексус колишньої, який, звісно ж, одразу опиняється в користуванні самого судді. Все, як то кажуть, в сім'ю, навіть якщо вона колишня. Тому це, звісно, життя, і воно, звісно, бентежне, але ж не настільки. Втім, поки одні жартували, інші прибували активами. Навесні 2017 року офіційно уже не дружина судді інвестувала у будівництво одного з найпонтовіших ЖК столиці на Печерську – Джек Хаус. Ви 100% його не раз бачили у наших сюжетах. Про топових СБУшників або про екс-очільника МВС Авакова. Бульвар імені моєї тезки, центральний центр, майже 2 штуки за квадрат, і це, як то кажуть, у котлован. За актуальними на тому етапі цінами забудовника, квартира на понад 100 квадратів у форматі голі стіни мала би обійтися під $200 тисяч. 200 тисяч, яких у пані Катерини, я хотіла би простими словами сказати не було, але ж це буде неправильно, бо звідкилясь же вони таки взялися. Тому скористуюся традиційним формулюванням, співмірних доходів відшукати не вдалося. Копійчана зарплатня в облраді і та років за 10 перед Джеком, а далі з року в рік лишень соцдопомога. От і все, про що відомо, принаймні податковій.
Аналогічна ситуація з доходами у її матері, колишньої тещі судді, котра у 2018-му прикупила у цьому ЖК 2 паркомісця, які пізніше подарувала дочці. Їх важко оцінити заднім числом, але загалом варто розуміти, що зараз квадрат паркінга у Джекхаусі не поступається у ціні квадрату самої квартири. Зараз і квартира, і паркінги у Джеку записані на пані Катерину. Але от нюанс. Оформлювати все це добро на себе вона ніби як не поспішала. Є глибоко суб'єктивна, а втім хронологічно обґрунтована версія, що ця затримка могла бути пов'язана із оцінюванням босого у ВККС. Так, те саме оцінювання Вищої кваліфікаційної комісії суддів, де служителів Феміди перевіряють на предмет компетентності, професійної етики і доброчесності. Останній з цих пунктів зазвичай не просто відстояти, якщо у тебе виявлять брехню в декларації і леві активи поза нею. Так от, хронологія. Інвестиція в Джек, повторюся, була ще на етапі будівництва у 2017-му. У лютому 18-го ВККС почала перевіряти суддю і перевіряла майже рік, аж у листопаді зафіналили. Прямо посеред цієї перевірки, як невчасно, у квітні, його вже не дружина отримала від забудовника квартиру по акту прийому передачі. Але в реєстрі нерухомості її на себе оформила тільки через рік. Ще пізніше переписала на себе мамині паркінги. Тобто засвітила це на собі у відкритих реєстрах лише після того, як ВККС розписалася на рішенні про доброчесність босого. А вже після того, як босий отримав цей умовний сертифікат суддівської чистоплотності, він взяв і нарешті вписав дружину в декларацію. Дружину і все її майно, до якого він тепер, ніби ж як і стосунку ніякого немає. Офіційно, хронологічно. Печерськ родині судді явно подобався. Уже у лютому 21-го у дочки босого Ірини з'являється квартира тут же. На бульварі по сусідству із Джекхаусом? Ні, не так. Прямо під боком у Джекхауса. Так що з вікна у вікно можна сіль у мами позичати. Так от, квартира на понад 100 метрів. Зараз голий квадрат тут коштує під $2000, тож квартирка цілком могла потягнути на 200 штук тільки за стіни без ремонту. Ця обновка могла би лишитися непоміченою. Дочці було уже майже 22 і якраз того року суддя перестав вказувати дорослу дитину в декларації. Але не привернути увагу зовсім цей актив усе ж не міг. Навіть не тому, що дорогий, а тому, що за документами він подарований. Це могла бути чергова класична історія, на кшталт насправді купили, а оформили за договором дарування, бо продавець не хоче платити податки. Але ні, все виявилося набагато цікавіше. Квартиру дочці судді подарувала бабуся, мама босого. Саме вона восени 2020-го придбала і менш як за півроку подарувала її онуці. При даруванні ціну зазначали трошки нижчу – 140 тисяч, але хоч 200, хоч 150, зазвичай у таких випадках ми говоримо про співмірність доходів, але тут саме слово «співмірність» уже звучить як знущання. У той рік, коли бабця купувала квартиру на Печерську, вона отримувала мінімальну зарплатню у сімейній фірмі у Переяславі. Власне, як і рік до того, і до того, і до того. Загалом за останні 5 років перед покупкою Печерська, за даними податкової, доходи склали трохи більше 200 тисяч. От тільки гривень, не доларів. Окей, тепер уже точно всі забезпечені. Квартири є, машини є. Що ще хотіти? Як що? Далі традиційно хотілка розвертається уже в бік приватного будинку десь під Києвом. І наш суддя виявився теж доволі традиційним. І навіть гірше – передбачуваним. Восени 24-го року дочка босого купує землю у Лісниках. У лютому 26-го вводить в експлуатацію на ній приватний будинок на майже 180 квадратних метрів. Ось цей. Сонце вийде з кадру. Ось оцей. Саме тут, за нашими спостереженнями, і мешкає тепер суддя. Ось вранці з гаража викочується прадік, оформлений на 73-річну маму судді босого. Авто у преміум-комплектації купувалося минулого року новим і мало би обійтися $1070. Випускає з гаража білу БМВ дочки і заїздить назад. За кермом, як самі бачите, явно не мама-пенсіонерка.
За якийсь час залишає будинок і сам прадід. А ось в інший день той самий прадід, а після нього ще Мазда, записана на малодохідну тещу судді і задекларована у користуванні його дружини. І ось знову з гаража викочується Мазда, випускає прадік і закочується назад. Дочиної бехи, що цікаво, сьогодні навіть не видно. Так у чому проблема, спитаєте ви? У судді зарплата взагалі-то непогана, дружина віднедавна ФОП і заробляє не гірше, та й дочка жон уже доросла, цілий адвокат і теж ФОП. Ну купили землю, ну побудували хату, ну живуть собі. Все дійсно було би чудово, якби було саме так, але ж отак воно якраз і не було. Заплутала? Зараз поясню. Хронологія сьогодні – наше все. На цьому кадрі проїзду по вулиці ви могли уже помітити, що будинок Босих – один із кількох схожих за дизайном. Це не котеджне містечко, але так, 3 будинки, якщо не прямо однакові, то щонайменше типові. Так ніби їх будував один забудовник. Це одразу змусило нас засумніватися у тому, що дочка судді направду купувала пусту ділянку і сама на ній щось будувала. Тож ми підняли архів супутникових знімків і дозвільну документацію, і от як усе було в реалі. Раніше на цьому місці стояла одна приватна садиба з великою ділянкою на чверть гектара. У 23-му році її викупили, знесли, ділянку розділили і почали будувати будинки. 3 одночасно. Усі повідомлення про початок робіт подані у березні 24-го. У червні того ж року усі 3 будинки уже стояли з дахами, а в липні уже навіть з газонами у дворі, що зазвичай вказує на те, що брудні фасадні роботи завершені. Все виглядало послідовно і логічно, аж поки будинки не почали вводити в експлуатацію. В серпні отримав техпаспорт перший, у жовтні – другий, а в листопаді дочка судді придбала ділянку під 3-м будинком так, ніби ніякого будинку на ній не було. Я думаю, що ті, хто дивиться нас давно, або ж ті, хто сам шурупає, як функціонує будівельний ринок у секторі приватної забудови у цій країні, уже здогадалися. Для тих, хто ні і ні, пояснюю, як це часто у наших хазяйновитих краях працює. Забудовник зводить будинок, але продає по документах тільки землю під ним. А покупець уже потім сам вводить в експлуатацію хату, так ніби це він її побудував. Продавцю вигідно менше платити податків. Покупцю щонайменше без різниці, а щонайбільше теж вигідно, наприклад, коли легальних доходів на офіційну покупку не вистачає. Ввести хату в експлуатацію можна коли хочеш, і вартість її у документи можна теж втулити, яку хочеш. Це ж ніхто перевіряти не буде. А якщо у когось все ж виникнуть колись запитання, завжди можна сказати, що бетон мішали оцими самими ручками всією родиною в перервах між судовими засіданнями. Ми такі казочки слухаємо регулярно. І регулярно на пальцях пояснюємо, що вони не проканають в епоху супутника, аеробльотів і соцмереж. Не так давно моя колега Оля розповідала про екологічного прокурора, що оселився у котеджному містечку, яке розслідувала його ж прокуратура. До речі, у сусідньому з лісниками селі. Так от, хату під $500,000, переконував прокурор, збирав йому по цеглинці тато. Будинок ніхто не купував, а будували. І, по-друге, будинок батька, він купив ділянку, відповідно, будував будинок. Клацаємо на квітень 2022-го. Прокурорський котедж вже готовий. Оскільки заїхав Гуцуляк туди влітку 2023-го, то це може означати тільки одне – маєток купувався готовим. Найімовірніше – напряму в забудовника. Не може такого бути. Це якась магія. Магія, так, тільки магія б тут і помогла. А знаєте, що ще валить магію в нокаут? Калькулятор. Згідно з наявними у нас документами, землю дочка судді купила за 800 тисяч гривень. І це, за даними податкової, були заледве не всі офіційні доходи в її 25 років. Я би навіть сказала, що натягли сову на глобус, якби тільки ця сова того ж таки 24-го року не оформила собі беху. Оту саму біленьку, ви вже бачили її на відео.
Зараз такі тисяч під 30, а тоді ж була свіжіша, а отже мала обійтися ще дорожче. І це вже ламає всю фінансову конструкцію, але hold my beer, зараз я доламаю її к бісовій матері зовсім. За даними OLX Нерухомість, наразі у Лісниках аналогічні приватні будинки, двоповерхові, без ремонту, хоч з цегли, як у дочки судді, хоч із керамблоку, продають орієнтовно по $2000 за квадрат. Це означає, що будинок босих міг обійтися у близько $350 тисяч. Без ремонту ще раз. Пам'ятаєте, я ще казала, що оця схема з купити пусту землю, типу без будинку, дає можливість іще потім жонглювати з ціною. Ну так я ж не просто так казала. При введенні в експлуатацію цього будинку в документах зазначили кошторисна вартість будівництва $600 тисяч. Гривень, Карл! Це 3,5 штуки за квадрат. Та метр фундаменту стрічки зараз стільки коштує, а не квадратний метр будинку. Або давайте краще в доларах. 15 тисяч за увесь будинок. Клас? Паркомісце у комфорт-класі зараз коштує у понад двічі дорожче. Ну і фіналочка. Я вже згадувала, що дружина і дочка судді – ФОПи. Перша має бізнес, а друга – адвокатську практику. Все би чудово, якби не та сама клята хронологія. Розкачувати офіційні доходи панянки взялися запізно. Дочка судді оформила ФОП через тиждень після покупки нерухомості, а адвокатське отримала ще через півроку. Що ж до дружини судді, то її бізнес розігнався аж наступного року і на суму втричі меншу, аніж треба було б, щоб закрити питання по будинку. Тут згодився би хоч якийсь коментар від самого судді і його дочки, але розмовляти з нами вони не горіли бажанням. Звісно ж, ми намагалися їм додзвонитися, але обидвоє кидали слухавку. Ми зараз досліджуємо декларації суддів Госпсуду і хотіли з вами поговорити про декларацію, про остатки родини, про будинок в Лісниках. У вас буде хвилинок 5 поговорити? Алло. Алло, добрий день. Пані Ірина Боса потрібна, правильно? Так, добрий день. Добре, пані Ірино, мене звати Леся Іванова, я журналіст редакції Бігус.Інфо. Ми зараз аналізуємо декларації суддів господарського суду. То хоч би дослухала. Звісно ж, обом писали у месенджери, але ті повідомлення так і лишилися без відповідей, як і офіційний запит. В принципі, я розумію, чому той запит міг би не сподобатися босому. Адже у ньому були питання не лише про Джек-хаус, лісники і крузаки, а й, наприклад, про природу нового бізнесу його дружини. Бачите, минулого року вона різко розкачала свій ФОП на 5 мільйонів гривень. Основний вид діяльності – торгівля одягом у магазинах. Звісно ж, ми дуже хотіли подивитися на цей магазин, але так його і не знайшли. Тож, з-поміж іншого, запитали у судді, так а де він хоча б розташований і що там за одяг? Можливо, відповідь на це питання було придумати так само непросто, як і пояснити будівництво в Лісниках? Хтось скаже, що це смішно, хтось, що печально. А я скажу, що це соромно. Соромно, коли головний господарський суддя столиці у своєму власному господарстві начудив так, що тепер навіть на базові питання по кілька тижнів відповісти не може. Я дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку і поширювати наші сюжети у соцмережах. До зустрічі!